Більшість школярів не вміють користуватись інтернетом, так вважають успішні програмісти. І додають, хлопці та дівчата годинами марно гортають стрічки новин у соцмережах. Тому айтішники вирішили з цим боротись. У стінах облдержадміністрації вони провели лекції про можливості всесвітньої павутини. Розповіли навіть, як безпечно заробити перші гроші онлайн. Послухати корисні поради зібрались понад 300 школярів Дніпра. Наш посыл, чтобы они все-таки задумались, что они смотрят и зачем это делают. И все-таки найти ту часть, которая будет для них полезна и будет их развивать как личность. Днепропетровская областная администрация и, в частности, команда Валентины Резниченко, мы ломаем стереотипы, мы стараемся сделать это административное здание живым, реальным, открытым для жителей Днепропетровской области. Мы хотим мотивировать детей, чтобы они не боялись рассказывать о своих проектах.